окуляри. Всім-всім-всім величезний привіт! В ефірі програма «Рожеві окуляри». З вами знову ми, Софія Аврамчук і Меланія Прокопчук. Наша країна дуже талановита. Скільки видатних людей народилось на нашій землі. От хоча б візьмемо наш Львів. Тут і Франко, і Грушевський, і Соломія Крушельницька. Але Франка та Крушельницьку знають усі. А от Григорія Смольського і Василя Первинського – ні. Ну, зате я знаю про Володимира Іпасюка і Леся Курбаса. Давай краще подивимось анонс. Сьогодні в програмі. Як так вийшло, що наприкінці життя Василю Барвінському заборонили заходити до консерваторії? Яскраве мистецтво. Чим особливі полотна Григорія Смольського? На його заняттях студенти співали латиною. Розпрягайте, хлопці, коней. Хто такий Юрій Мушак? Легенда української музики. Як творив Володимир Івасюк? Він створив новий український театр «Перші кроки» Леся Курбаса у Львові. Не примикайте рожеві окуляри в ефірі. Софійко, знаєш що? Василя Барвінського називали композитором без нот. Композитор без нот? Це як? Ну, він дозволив знищити всі свої рукописи. Він, напевно, так довго писав. А це нам розповість Ярина Яріш. Василь Барвінський, напевно, ви не часто чуєте це ім'я. Воно ж не дивно, адже радянська влада зробила все для того, аби про композитора, піаніста, музикознавця, громадського діяча забули. Привіт, з вами я, Ярина Яриш, і сьогодні ми розкриємо більше його незаслужено забуту особистість. Народився Василь у Тернополі у 1888 році в сім'ї одного з найдавніших українських родів. Його прадід Мартин був ректором Львівського університету. Дядько Володимир – засновник впливової львівської газети «Діло». Батько майбутнього композитора Олександр Барвінський був дуже активним діячем освіти. Впроваджував українську мову у школі тодішньої Галичини, видавав підручники з історії та літератури. А його мати – співачка і піаністка, стала першою вчителькою музики Василя. Львівська історія Василя розпочалася, коли він здобував музичну освіту в Львівській консерваторії. Потім вступив до юридичного факультету Львівського університету. Згодом навчався у Карловому університеті у Празі, де слухав лекції відомих чеських композиторів. Перші спроби створювати музику були ще до часів перебування у Львові. Але тільки під час навчання у Празі у професора Вітецлава Новака він почав займатися цим більше. Цей знаменитий педагог і композитор заохочував Барвінського вивчати українські народні пісні. Мабуть тому, що навчаючись у Празі, Василь написав великий твір «Українська рапсодія». У 1915 році композитор повернувся до Львова і працював на посаді директора і професора Вищого музичного інституту імені Лисенка. Не тільки вів педагогічну роботу, а й керував хором і виступав з концертами. У 30-ті роки Василь склав збірку з 38 українських народних пісень для фортепіано. Тоді ж виникли фортепіанна збірка колядок і щедрівок та 20 дитячих п'єс. Він був прекрасним піаністом, вів передачі на радіо, отримав ступінь доктора і взагалі був неймовірною людиною. Більше про Василя Барвінського ми поговоримо з Роксоляною Мисько-Пасічник. Яким був Василь Барвінський у житті та який він мав характер? Василь Барвінський у житті, чи починаємо з дитинства? Можна з дитинства. Ну, треба сказати, що Василь Барвінський зростав у дуже відомій родині, де батько-авторитет був на першому місці. І оскільки батько був освітянин, він був викладачем в гімназії, професором, а потім вже став послом до австрійського парламенту, то його стосунки з сином, вони все ж таки відображали його професію – вчителя. І Василь Барвінський в листах писав, що він був дуже скромний, дуже чемний і переважно не висловлював якісь свої почуття, все тримав в собі. А мама була музикантом, і вже він в 4 роки вже намагався щось імпровізувати на фортепіано. А який він був дорослий, це згадують його сучасники, його учні, що він робив перше враження дуже такого строгого, неприступного чоловіка. Але коли люди його починали пізнавати ближче, вони бачили, що це напрочуд добра людина, дуже скромний. Він всім намагався допомогти.
от такий, як казав Людкевич, всім ішов на руку, дуже учинний. І це, напевно, виявлялося в його музиці, дуже ліричний такий, теплий. Що для нього було найважливішим у творчості? Відчувати себе українцем, маючи весь арсенал музичних засобів європейця. Тобто, щоб ти був головою в Європі, а серцем в Україні. Які у нього були плани? Ну, плани в нього були, коли він починав вчитися. І взагалі це був дуже такий цікавий момент. Уявіть собі, кінець 19 століття, коли він народився. Професія музиканта вважалася абсолютно безперспективною. Ще тоді не було музикантів, які заробляли на хліб музикою. І першим це був Денис Січинський, який жив в Злиднях. І коли Василь Барвінський закінчив гімназію, це був 1906 рік, початок 20 століття, виявив бажання стати музикантом, він дуже переживав, що його батько йому не дозволить. І Василь написав в одному листі подяку своїм батькам за розуміння і що би було, якби вони не підтримали його бажання. І от зараз я прочитаю фрагмент цього листа. Лист від 17 січня 1907 року. В той час Василь Барвінський вже вчився на першому курсі університету, на правничому факультеті. І він, значить, в поетичній формі змалював своє безрадісне майбутнє, якщо б батьки його не підтримали. Мова зберігається, яка була тоді. «Я чув бимся тоді, так як рибка, яка в акваріумі, котра вправді може пливати не далі, як обсяг цього шкляного начиня. І я вже думав, що мені прийдеться, немов пташкове, в тісній клітці скакати з щабля на щабель через ціле своє життя». І тим більшою була його радість, коли батько і відповів йому згодою на бажання вчитися далі. Василь Барвінський поїхав вчитися до Праги. І він з 1907 по 15 рік був в Празі і мав плани залишитися там, тому що він вже себе утвердив як композитор, піаніст, навіть як музикознавець. Але обставини склалися так, що він мусив повернутися до Львова. В 1915 році тодішній директор Вищого музичного інституту Станіслав Людкевич був мобілізований на фронт до австрійського війська. І батько Василя, Олександр Барвінський, попросив свого сина приїхати до Львова, щоб тут очолити Вищий музичний інститут. Яким він був учителем та чого хотів навчати? Про нього як учителя дуже гарно згадують його учні. І от перше враження було таке, ну, зі страхом. До моменту, коли він починав говорити. Але в нього була своя методика до кожного учня. Він до кожного учня знаходив підхід, і він знав, які вимоги можна ставити перед кожним. Тому це був індивідуальний підхід. Одному треба було вчити гами, вони казали, пальцівки. Іншому можна було зразу починати з якихось творів більшої форми. Так що він розгледів талант вже при першому знайомстві. Чому його заарештували? Тут навіть не важливо, що йому пред'явили при арешті, а це чому його боялися. Людина скромна, людина працьовита, все життя працював для інших. Чому він становив таку загрозу для радянської системи? Тому що він був величезним авторитетом, і не тільки в спільноті українських музикантів, а у львівській і взагалі загальноукраїнській. По-друге, він мав величезний хист організатора музичного життя. На початку 1948 року Барвінського заарештували. У в'язниці примусили підписати документ «Дозволяю знищити мої рукописи». Потім було довге заслання на 10 літ у Мордовію. Після повернення із заслання Барвінський усі свої сили зосередив на тому, щоб відновити в пам'яті ті твори, рукописи яких спалили під час арешту. Над цим відпрацював до самої смерті. Помер Василь Барвінський 9 червня 1963 року у Львові і похований на Личаківському цвинтарі. Майже 25 років музика композитора була вилучена з усіх концертів. Це була велика втрата для нашого культурного життя. А зараз фортепіано в Галичині неодмінно пов'язане з іменем Василя Барвінського. На цьому у мене все. З вами була я, Ірина Яриш. До нових зустрічей. Па-па! Меланія, ти знаєш щось про Григорія Смольського? Звичайно, це ж художник. Він намалював портрети Франка, Стефаника і ще зробив альбом «Космецькі виставки». Що-що? Виставки? Це що таке? А, це ти дізнаєшся у сюжеті «Марії Мельник». Увага на екран!
Ви коли-небудь думали про тих людей, які йшли цими вулицями? Точнісінько, як ви, але 100 років тому, а може навіть 200. Що вони любили, про що мріяли, над чим працювали? Стільки відомих, стільки легендарних людей йшли цією бруківкою повз цю будівлю. Митець, про якого я вам сьогодні розповім, родом з Франківщини. Проте з 27-го року життя обрав для себе Львів. Григорій Степанович Смольський – український художник, краєзнавець та громадський діяч. А протягом наступних кількох хвилин я постараюсь познайомити вас із його яскравою та непростою біографією. А мене звуть Марія Мельник, не перемикайте! Майбутній художник народився 2 грудня 1893 року у тодішньому селі Підгірки Калицького повіту Королівства Галичини та Володимирії за часів Австро-Угорщини. Закінчив Станіславську українську гімназію, але вже на початку Першої світової війни був заарештований австрійською владою і вивезений до табору в Телегофі, Австрія. У 1915-1917 роках після звільнення навчався в австрійських офіцерських школах, звідки був направлений на фронт. Потім воював у Північній Італії. Читаючи біографію Григорія Смольського, іноді забуваєш, що це майбутній художник. Доля підготувала юнаку чимало випробувань. Зрештою, як і усі українські національно свідомі молоді, загарбники у різні часи завжди вбачали загрозу у талантах, прагненнях українців та свободі мислення. Родина Григорія Смольського мала шляхетське коріння, володіла цегельнею. Також їхній дім був своєрідним культурним осередком. До них часто навідувався Іван Франко, коли гостював у брата Онуфрія. А також поважним гостем у домі Смольських був Андрей Шептицький. Талант до малювання проявився ще у Станіславській гімназії. До слова, Станіслав – це стара назва міста Івано-Франківськ. Потім були усі військові баталії, про які ми згадували раніше. Лише в 1920 році юнак приїздить до Львова. Навчається на історичному факультеті Українського таємного університету. Паралельно відвідує заняття у Вільній академії мистецтв, створеній архітектором Леонардом Підгородецьким. Художню освіту здобував спочатку в Академії мистецтв у Львові, потім у художній школі Олекси Новаківського, в якій проявив себе як один з кращих учнів. Але й на цьому Григорій Степанович не зупинився. Спершу він помандрував до Італії, щоб вдосконалити свою художню майстерність, а згодом до Академії Колароссі, що у Франції. Лише у 1936 році повертається до Львова, де невпинно працює, виставляє свої роботи на художніх виставках, а також співпрацює з Спілкою українських образотворчих митців. Григорій Смольський більше 6 років був викладачем у Львівському училищі прикладного мистецтва. Він обожнював рідний край, нашу історію, наші безкрайні гори. Цю любов відображав не лише пензлем, а й пером, залишивши нам у спадок повість Олекса Довбуш і популярний нарис «Українське мистецтво». Косів, Космач, Славське, Гребенів. Карпати завжди надихали митця. Його картини сповнені душевного тепла. Але чому ж саме гори? Звідки взялася любов до Олекси Довбуша? Про творчість Григорія Смольського краще розповість Любов Василівна Волошин. Ходімо знайомитись. Любов Василівна, ви знали Григорія Смольського в житті. За яких обставин ви зустрілися? Я ще була тоді молодим мистецтвознавцем і отримала від журналу «Жовтень сьогодні дзвін» замовлення на статтю про Смольську. Там можна було широко писати про художника. І вже не трафаретними радянськими фразами, а так по-людськи написати про нього, як ти думаєш. І саме тоді ми зблизилися з Григорієм Смольським, і я мала можливість приглянутися і не тільки до його творчості, але він вів мене у всі тайники свого життя. От серед своїх ровесників був художником, який завжди мав свою власну мову. Його не можна було спутати ні з одним художником. Він мав свою тематику, переважно ця тематика була присвячена Сульщині. І він мав свою малярську мову, дуже таку скупу, монументальну, річеву. У чому найвища цінність
цінність творів Смольського. Де вони зараз? Можливо, є найцінніший твір з колекції? Смольський був дуже близький ментальності українського народу. Його колорит такий сонячний, життєрадісний. У Львові дуже любили приватні колекціонери, і в багатьох домах є його такі невеличкі етюди малярські, дуже спонтанні, дуже щирі у вислову. В той час, коли на виставках Смольський показував такі великі свої монументальні твори. Пригадую, Смольський мені казав, мене часто дорікають, що я малюю якийсь такий святково-обрядовий образ Гуцульщини. Чому я не зачіпаю якихось таких драматичних мотивів, які характерні для нашої історії? Наша історія дуже драматична, історія українського народу. І він казав так, я свідомо це роблю, без мене дуже багато зла і несправедливості навколо. А я хотів би звеличити цю Гуцульщину, той самобутній гірський край, так звеличити, як це зробили наші поети, письменники. Я би хотів її підняти, показати її красу і гідність. Усьому на світі, як відомо, має бути міра, вважав Григорій Степанович. І тому для нас дуже важливо в загальній динаміці пошуків нового, незвичайного, оригінального не втратити почуття реальності, безпосередності, зберегти в розумних межах баланс форми та змісту, фантазії і реальності, пошуків і знахідок. Ця цитата дуже гарно описує життя і покликання геніального творця, патріота, простої відкритої людини. Як приємно знати свою історію, як важливо пам'ятати всі імена, вчитись, переймати життєвий досвід, надихатись. Григорій Смольський, попри всі випробування долі, залишив нам великий спадок, вартий пишання. Тому, йдучи вулицею Смольського, десь поблизу Личакова, пам'ятайте історію відомого львів'янина і переповідайте її іншим. А з вами була Марія Мельник, побачимось! Софійко, а скільки ти можеш вивчити сторінок на пам'ять? Я думаю, 2-3 зможу. А от уяви собі, Юрій Мушак вивчив на пам'ять всю Одіссею старогрецькою мовою. Ого, нічого собі. Йому скільки треба було часу і ким він працював? Юрій Мушак був перекладачем і літературознавцем, а більше нам розкажуть у сюжеті. Ми дихали вільно, особливо ж відчуваючи насолоду від руху думки. Так описував свої студентські роки професор Андрій Содомора, учень відомого літературознавця, викладача давньогрецької, латинської Юрія Мушака. Феноменальна пам'ять, акторський талант та надзвичайне почуття гумору. Ці риси пана Юрія зачаровували студентів та створювали на лекціях просто неймовірну атмосферу. Мене звуть Софія Вагін, та ми продовжуємо тему відомих львів'ян. Я розповім вам про Юрія Федоровича Мушака, що народився 12 лютого 1904 року на Франківщині. Але доля занесла його до Львова, на нашу з вами радість. Отже, як усе було? Юрій був талановитим хлопцем, за що був зарахований до Долинської гімназії. Вивчив на пам'ять всю Одіссею старогрецькою мовою і декламував її на багатьох урочистостях. Ще в студентські роки пан Юрій отримав від одногрупників прізвище Живчик за те, що не любив засиджуватись за аудиторним столом. А що ж було далі? Після закінчення Львівської гімназії та відділення класичної філології Віденського університету він повернувся на Галичину. Він працював вчителем української та латинської мов в Тернополі. Згодом працює у Львівській духовній семінарії, а з осені 1944 року починає свій викладацький шлях в Львівському національному університеті імені Івана Франка. Ось як цей новатор і дуже компанійська людина став львів'янином. Палкий прихильник усього українського пан Юрій Мушак знав інші мови – латину, давньогрецьку, як ви вже зрозуміли, німецьку, польську. Він вперше переклав українською байки Езопа, фрагменти філософських творів Аристотеля, Геракліта, Платона, Плутарха і інших. Перекладав із німецької, написав підручник з латинської мови і шалену кількість літературознавчих статей. Але сьогодні ми не будемо говорити про творчий, професійний доробок надзвичайно талановитого пана Мушака, я б хотіла розповісти про той викладацький феномен, який творив Юрій Федорович під час навчального процесу і в звичному спілкуванні. Юрій Мушак був одним з найвеселіших львівських професорів. Так пише одне з видань. І справді, на його заняттях студенти слов'янської філології співали латиною «Розпрягайте, хлопці, коні» або «Не плач, Марусенько». Тим часом пан Юрій знав, бо якою акторською майстерністю зображав диригента. Я спробувала собі на мить уявити ці пари. Це ж справжнє мистецтво. Він зміг
розважити, навчити, заохотити і змотивувати учнів водночас. Юрко Мушак навіть не пальцем, а ступою. З притиском вибивав об долівку вигадливі ритми різностопних античних віршів. Скандував на теренах античного віршування, де навіть титулований філолог міг легко збитися зі стежки, він почувався, як у себе вдома. Та й не диво, що ж бо таке ритм художнього слова? Чи не пульсування самого серця? Хто б із малярів спробував його намалювати, відразу б зрозумів. Безнадійність свого задуму. Зобразити треба було б сам рух. Так написав один з його учнів, Андрій Садомора, якого я цитую, до речі, вже вдруге. Але на цьому досить переповідати. Пропоную поспілкуватись особисто з українським перекладачем, письменником і науковцем – паном Андрієм Садоморою. Перше, що я хотіла запитатися, це, звичайно, він був дуже талановитою людиною, але якщо не брати до уваги його творчі здобутки, які у нього були людські риси та характер загалом? Перше, що я згадую, це голос Юрія Федоровича. Дивний голос у нього був. Такий якийсь дуже співзвучний з латиною, бо кажуть, дзвін латини. Ну, Юрія Федоровича був голос надзвичайно чистий, дзвінкий і дуже голосний, але приємний голос. Юрій Федорович був втіленням такого згустку життя. Знаєте, в нього не було ні одної хвилини, ні одної секунди, де він би не жив, а просто тривав. Знаєте, як то є античні казали, що «vivere et esse, non es idem» – «жити і бути». Це зовсім не те саме. Життя – це є присутність людини думки, і це видно в очах. Так от то, чи Юрія Федоровича виражала оцю безконечно нестримний рух думки і зміни почуттів. Це нас просто захоплювало. І це контрастувало дуже з тим, що грецьку і латинську мову називали мертвими. Ви з таким задоволенням розповідаєте про атмосферу свого студентського життя, ті всі пари, але от який ж все-таки в Юрія Федоровича був такий феномен викладацької діяльності? Чим саме він так зачіпав студентів? Можливо, тою відсутністю методики на парах чи особливостями характеру? Я б сказав, дякую. Я продовжу це, що я говорив. Я б сказав, оцим розсівом, знаєте, не якоїсь прямої лінії, яка усипляє, не якоюсь такою логічним ходом думки, який усипляє, не правилами, а власне отим розсівом, живим розсівом, якби перед нами хтось розсипав такі перлини, знаєте, ми не знаємо, за яку перлину хапатися. Ну, що я можу сказати, крім цього, що я кажу, це і методи його, бо це справді метода була своєрідна дуже, яка відрізнялася від інших. Ну, не можуть всі методи бути однакові, бо це ж неможливо, це було б дуже нудно. Ще Овідій сказав, що «varietas delectat» – розважає, розмаїття. Так оце розмаїття було. Кожен викладач мав свою методу, тоді казали «метода». І в Юрія Федоровича була така дивна метода, такий дивний метод, який нас захоплював. І ще одне – його абсолютна щирість, абсолютна простота спілкування. Зі всіма був на «ти». І це «ти», Юрка Мушака, нам надзвичайно імпонувало. Тобто він нас не принижив, навпаки, нас підносив до себе. І ми були просто неймовірно задоволені, що він нам каже «ти». А от він якимось чином вплинув взагалі на ваш творчий, професійний шлях в майбутньому? Ну, як вплинув? То мені було страшенно приємно це, бо це дуже близьке було моїй вдачі, знаєте. Ясно, що воно якось підтримало те, що в мені було, і допомогло мені якось більше розуміти цю людську вдачу, людську душу. Ясна річ, що все це в мені є, і в кожному є, хто чув, був під рукою Юрія Федоровича Мушака. Ну і ця його метода, так мати, має глибокі коріння. Вона йде глибоку античність, йде, скажімо, до Епікура, який, ви знаєте, Епікур мав свою школу, і на відміну від всіх інших, серед учнів Епікура були раби, були жінки, що були неприпустимі інші, були хто хотів. Єдине, що їх об'єднувало, це думка. Цікавість і думка. От вони сідали і бесідували. Що може бути, скажіть, приємнішого, ніж сісти собі до бесіди? От такі бесіди були з Юрієм Федоровичем. Ці так звані мертві мови відразу ставали для нас живими. Оце найважливіше, що, мабуть, найважливіша наука Юрія Федоровича – це внесення живого в античність, яку сприймають, звичайно, як щось таке, знаєте, що… От, і перша моя книжка «Проба пера» – це «Жива античність», власне, може, під впливом цього називається «Жива античність», яка тепер буде мати, здається, п'яте перевидання.
Бесіда з паном Андрієм дуже яскраво передала те захоплення і любов до надзвичайного вчителя і наставника, яка не згасає роками. Найвище зумінь – так надовго оселитись в серцях людей. Він зробив стільки, скільки встиг зробити, заради чого трудився невтомно і енергійно, щоб встигнути зробити якнайбільше. Очевидно, в цьому і полягає діалектика людської активності, вінцем якої була і залишається висока гідність праці. Пише про Юрія Федоровича ще один його учень – Дмитро Юсип. Навіть свої останні дні, лежачи на лікарняному ліжку, він тримав в руках Біблію, написану грекою і латиною. Вона була розгорнута на книзі Еклезіастові, і цей текст Юрій Федорович любив особливо. А ще ось ця фраза, яку ви зараз бачите на екрані, яка перекладається з латинської як «покоління відходить, покоління приходить, а земля віковічно стоїть». Отже, це була моя розповідь про відомого львів'янина Юрія Мушака. З вами була я, Софія Вагін. Шануйте і бережіть нашу історію. Червону руту не шукай вечорами. Софійко, що це ти таке не співуєш? Це ж найвідоміша пісня Володимира Івасюка. А, точно! До речі, знаєш, що я про нього чула? Що він відмовлявся писати пісні російською мовою. Ого, він точно щось знав наперед. Та ні, Софійко, просто він відчув на собі всі переваги російського режиму. Давай подивимось сюжет. Якось сталося так, що я прийшов до пісні. Ну, в всякому разі, коли я чув народну пісню, щось ми хвилювали. Такі люди народжуються як дарунок для усіх інших. Усе його яскраве, але, на жаль, дуже коротке життя було сповнено мистецтвом, музикою, любов'ю до людей та рідного краю. Володимир Івасюк усе життя навчався, мріяв та читав. Цими днями йому виповнилося 75 років. Яким було дитинство майбутнього генія, пісні якого й досі надихають нові покоління українців? Нашу розповідь почнемо з самісінького початку, тобто з рожевого дитинства Володимира. Бо саме так його описала молодша сестра композитора, надзвичайно чуйна пані Галина. Нам вдалося зустрітися і почути усе з перших уст. Перші мої спогади, згадки, безперечно, це наше дитинство, рожеве дитинство. Ви знаєте, ми жили в напрочуд красивому краї Кіцманщині, де були розкішні ліси, де були гаї, де були стави. І, відповідно, наше дитинство проходило весело, безтурботно. Але в нас було дуже багато різних забав. Це були і гра і в ножі, це були гра і в лісах, і в ставах, де ми навчилися дуже швидко, гарно плавати, не боятися води. Але Володя, ну я це були вчительські діти. Тому, ви знаєте, питання навчання не могло бути інакшим, як найкраще. І поведінка так само, кажу, що ви знаєте, та це, каже, таке та вроді дітей учительських. Я не знаю, чи так, але принаймні так воно було, є і мало бути. Він брався за все. І він що міг вчився біля своїх татових братів, дядька Дмитра і Юрія. В той же час він уділяв і нам, сестрам, дуже велику увагу. Він нас навчив стріляти з катапульки, він навчив стріляти з трубочки, стріляти із рушниці. Ну, але, безперечно, це музика і школа – це було дуже велике значення. З-поміж усіх історій дитинства нас найбільше вразила історія про Мілю. Саме так звали нянечку Володимира і Галини, а згодом наймолодшої дитини у сім'ї Васюків – Оксанки. Вона з'явилася у нашому домі, коли Володимиру було 2 місяці та прожила з нами 45 років. Це слова, які сказала сестра музиканта. Деталі цієї непересічної історії вас просто зачарують. Послухайте. Це було дивовижної долі дівчина, панна, жінка, яку вивезли на Донбас в 44-му році, і вона там, пропрацювавши декілька років, вона пішки повернулася на Буковину. Вона дуже багато
розповідала нам казок. Вона співала нам пісень. От, і вона, звичайно, досить так з великою любов'ю ставилася до нас. Я колись її була запитала, Міля, кажу, чому ви не вийшли заміж? Адже і такі до вас залицялися. Все, вона каже, а мені на що то було? Я мала своїх троє дітей. Слухаючи розповідь пані Галини, ми відчули ту любов і безмежну опіку, в якій виростали діти у сім'ї Івасюків. Батьки привчали до порядку, дбали про те, щоб діти завжди були зайняті. Дитина, що грає на скрипці, красти не буде, повторював батько Володимира Івасюка. То були прекрасні роки. І вони якось так намагалися нас ізолювати від цих негараздів, непорозумінь. Це були просто по годинах прогулянки лісами, все, але не нав'язливо, по крапельці. Вони нам розповідали, тато розповідав, що таке ГУЛАГ. Як не дивно. Ви розумієте, ми повинні були знати. І ми знали, що про це не варто говорити, розповідати. Ту трагедію, розумієте, яку пережив наш народ. А мама, відповідно, із найбагатшої земель степової України, Запорізької, на межі з Херсонщиною, вона розповідала про страшні голодні роки. Але це все історія страшна, трагічна нашого народу. І то ми знали. Знали з 11-12 років. І ще ми дуже багато, звичайно, читали. Тато купував нам казки народів світу, будь-яке видання, щоб... Але була одна умова, то має бути на українській мові. А може в цьому весь секрет? Великий баланс любові та постійної праці і виростив генія? Творчість просто заполонила Володимира. Музика стала частиною життя ще з глибокого дитинства. Але як так сталося, що двоє з трьох дітей у сім'ї вибрали медицину? Вчилися одномоментно дуже добре. Я в школі, а Володя – медінститут і два курси музичного училища. Ми все мали встигати. І крім того, він створив ще камерний оркестр. Він був концертмейстром, тобто першою скрипкою ансамблю пісні і танцю медичного інституту. Це було дуже природньо, тому що ми з музичної школи вийшли дуже підготовленими, добрими музикантами, непоганими. І ми могли себе застосовувати в медичному інституті чи там в університеті, хто був. Тому що була добра підготовка і добрий рівень знань. Постійне навчання, вдосконалення, мрійливість і працьовитість Володимир Івасюк був надзвичайно талановитим і дорослим не по роках. Пані Галина говорила про мажорність, тобто позитив, яким заряджали твори її брата. Але у піснях прихований глибокий зміст, свободна і безмежна любов до рідного краю. Може, саме тому у складні часи з покоління в покоління українці шукають поради і натхнення у музиці Івасюка. Признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах і черзілля шукала, сонце руду знайшла і мене щарувала. Неважливо, скільки вам років, 9 чи 90, ви мусили б чути хоча б один раз у своєму житті легендарні твори Володимира Івасюка. Проблема лише в тому, що все менше людей знають і пам'ятають ім'я та прізвище творця. Тому відповідальність бабусів, дідусів та батьків нагадувати своїм дітям та внукам про цей неоціненний спадок. Чи впізнаватимуть з першої ноти легендарні мелодії, які прописані у нашому генетичному коді поруч з вишиванкою та творами Шевченка.
А поки бабуся з дідусями готують оповіді і плейлисти для наших глядачів, ми розкажемо про людей, які з року в рік вшановують пам'ять геніального українця, організовуючи вечори пам'яті, концерти, телепрограми і навіть фільми. Щоразу нове читання, нові деталі життя та творчості Володимира Івасюка. І це чудово! Сьогодні ми маємо можливість потрапити на концерт до 75-ліття з дня народження Володимира Івасюка. Володя пішов від нас дуже юним, дуже молодим. Пісні його залишилися юними і молодими. Але ще, зокрема, для нас є дуже трепетно те, що на сцені діти. Діти такого, юнаки, юнки такого віку, як був Володя. Та пісня кожен раз оживає і знову грає новими барбами саме в їхньому виконанні, саме в їхньому прочитанні. Ну і це, зокрема, свідчить про те, що Володина музика є десь позачасся, тому що лише вічний може так зачіпати струни душі і так трепетно відгукуватися в людях будь-якого віку, від малого до великого. Такі заходи є надзвичайно важливі, тому що ми мусимо передавати цю пам'ять, ми мусимо передавати цю пісню, ми мусимо підтримувати в ній отой життєдайний вогонь, а вогонь плекають юні. Зокрема, такі заходи є для нас дуже трепетними і важливими, тому що з року в рік поспіль ми запрошуємо родину Володимира Івасюка, вони завжди є присутні на наших концертах. А ще такою класною родзинкою є те, що в студентському духовому оркестрі концертмейстер наш, пан Петро, який грає на бас-гітарі, він особисто знав Володю Івасюка, вони ходили разом на каву. Не ховай очей, блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Так, ми віримо, і пам'ять, і пісня будуть поміж нас, у них наша сила. А сюжет про композитора та письменника підготувала я, Даринка Попко, та моя коліжанка Софія Кащишин, а також уся студія «Рожеві окуляри». Далі буде. Софійко, що ти знаєш про Леся Курбаса? Це ж актор. У Львові навіть є театр імені Леся Курбаса. Ну так, але найголовніше те, що він відкрив молодий театр та Березіль. Більше дізнаємось у сюжеті. Лесь Курбас – найвидатніший український режисер першої третини ХХ століття. Його називають генієм через те, що найвидатніші етапи життя митець провів у Києві, Харкові та в інших містах на гастролях. Багато хто забуває, що перші кроки він зробив саме у Львові. Привіт, мене звати Соломія Камінська. Зараз про Леся Курбаса у Львові нагадує хіба що театр його імені, який за час свого існування став дуже відомим як в Україні, так і за її межами. Леся Курбаса вважають однаково близьким у Львові, Тернополі, Києві та Харкові. Він усюди організовував людей навколо театру. Коли був студентом, коли втікав від війни і навіть коли був в'язним у радянському таборі. Коли ж у житті Леся Курбаса з'явився Львів? Ми знаємо, що народився майбутній митець у 1887 році у місті Самбір, що на Львівщині. У сім'ї галицьких акторів Ванди та Степана малий Лесь гастролював з народження. Разом із батьками виступав у театрі, виконуючи невеликі епізодичні ролі. Дитинство хлопець провів у селі Старий Скалат, нині Тернопільської області. Родина Курбасів жила бідно і часто була в роз'їздах, але батьки прагнули дати Лесові хорошу освіту. Згодом, після навчання у Віденському університеті на філософському факультеті, він повертається до рідної Галичини. Майбутній режисер стає студентом Львівського університету. Відтепер долі міста та митця пов'язані. У цей же час ми можемо говорити про початок театральної діяльності Леся Курбаса. Молодий митець стає актором аматорського гуртка «Сокіл». Про це ми ще згадаємо детальніше. Після повернення з Відня почав працювати в театрі Гната Хоткевича. Через півроку у «Руській бесіді», в складі якої свого часу виступали Лесові батьки. За короткий час він зіграв чимало ролей, які одразу привернули увагу і глядачів, і критиків. Поговоримо про особисте. В
про те, що пов'язане із душевними хвилюваннями та здобуттям життєвого досвіду. Перше кохання Лесі Курбаса ледь не закінчилось самогубством. Тому він жив із кулею в серці. Вона застрягла, коли Курбас стрілявся, щоб покінчити з життям через нерозділене кохання. Львівський хірург врятував митця, але кулю дістати не зміг. Щодо Львова, то це місто, яке сформувало активну громадянську позицію Лесі Курбаса і допомогло проявитися його поглядам. Тут варто ще раз згадати про членство митця у львівському товаристві «Сокіл». Одним із напрямків діяльності товариства було створення українського театру, де Курбас також залишив свій слід. Дебют Курбаса на сцені «Сокола» 28 березня 1909 року присвячена меморіальна дошка на будинку Дністра біля вулиці Підвальної. До речі, нині ця дошка є єдиною у місті Лева, яка нагадує нам про зв'язок із митцем. Як можна побачити і підсумувати, Львів для Лесі Курбаса – місто важливе і особливе. І саме це місто створило умови, аби Лесь Курбас проявив себе як свідомий українець. А наступні 10 років він провів у Києві. А це вже зовсім інша історія. А з вами була Соломія Камінська. Па-па! Знаєш, Софійко, я сьогодні стільки всього дізналась. І не кажи, це ж неймовірні особистості. А нам вже час прощатися. З вами була Софія Аврамчук і я, Меланія Прокопчук. Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па!